Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Ахшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Я рада представить гостя нашей студии. Это украинский журналист и публицист Остап Драздров. Вітаю. Вітаю вас, рада вас бачити. И дякую за запрошение. Навзаим. Работникам телеканала ЗИК, который недавно купил соратник Медведчука, Тарас Козак, запретили освещать акцию протеста на Майдане Независимости, которая была собрана из-за решения Центральной избирательной комиссии зарегистрировать экс-главу администрации президента при беглом Януковиче Андрея Клюева и видеоблогера Анатолия Шария кандидатами в народные депутаты. Показывать акцию в прямом эфире запретила шеф-редактор телеканала Дарья Гордейко, аргументируя тем, что это событие якобы неинтересно. Тем не менее, выпускающий редактор телеканала ЗИК Игорь Крымов показал в прямом эфире стрим другого телеканала с акцией, и он с нами сейчас на прямой связи. Давайте его поприветствуем. Игорь, здравствуйте. Вітаю, Остап. Вітаю, колеги. Витаемо. Вот скажите, каким образом вам запретили освещать этот митинг? Как вам об этом заявили? Чем аргументировали? Ну, почну з кінця. Аргументації, власне, немає. З приходом нового керівництва, нового топ-менеджменту на канал, аргументації в жодних умовах, що можемо, ми показуємо, що ми не можемо показувати, немає. А повідомляється це, як правило, в усній формі, трошки там на вушка підходить до того робочого місця і кажуть, це ми не даємо, це ми не показуємо, це ми не висвітлюємо. В цій конкретній ситуації щодо демонстрації мітинга під стінами телеканалу, до якого мітингу там буквально кілька кроків, але знімальної групи телеканалу немає там, але є інші телеканали, вони це транслюють. Чому мені не казали, що це не можна? В нашому чаті такий, знаєте, де спілкуються ведучі, де спілкуються редактори випускові і де спілкується шеф-редакторка, вона коротким повідомленням сказала, Шарія не надо, оце так, якщо дослівно написати. Але чомусь ані ведучі в студії якось не дуже то, мабуть, побачили це повідомлення від шеф-редакторки. Ну і ні я. Власне, я то побачив, але я розумів, що це все ж таки суспільно важлива інформація. І я мав змогу проілюструвати навіть те, що відбувається, тому що безпосередньо в студії в цей момент і обговорювалася ця тема, бо так сталося, мабуть, випадково, а тему ніхто не хотів порушувати, певно, з ведучих, але гості, там певні народні депутати були і політологи, вони самі по собі порушили тему, що зараз на Майдані Незалежності от люди протестують проти реєстрації двох специфічних кандидатів у народні депутати, і тому я наважився, ну не те, що наважився, от зараз кажуть, що я там щось зробив велике і красиве, але мені здається, що нічого то великого і красивого я не зробив, а я просто виконав свою роботу. Так а какие последствия вас ожидали после того, что вы не выполнили поручение шеф-редактора? Ну, безпосередньо на третій хвилині, коли трансляція іншого каналу з тим, що відбувається зараз на Майдані Незалежності, побачила вона забігла в апаратно-студійний блок, це те приміщення, звідки, власне, випускається ефір, така за стіночку через студію, якщо для глядачів легше пояснити. І вона прям таким наказовим тоном голосно сказала не показувати те, що зараз відбувається на Майдані. Ну і зрозуміло, і режисерська служба, і всі інші вимушені було підкорятися прямій, хай і усній вказівці керівниці, шеф-редакторки. І тоді трансляція припинилась. І після цього, коли все завершилось, коли, власне, ефір завершився, зі мною ніхто не спілкувався, в тому числі і шеф-редакторка, і за 11 хвилин після вже завершення цієї програми вона за допомогою месенджера написала мені: Ігоре, дякую за роботу, але завтра вже є новий випусковий редактор. Вас уволили? Мене не звільнили, бо мене звільнити було важко, бо я вже в процесі звільнення був. Я написав звільнення з телеканалу ЗІК ще минулої п'ятниці, але через технологічні
специфіку, тому що там відділ кадрів і директор SEO, вона сказала, ми не можемо день звільняти, а нам потрібно, навіть якщо ви йдете за власним бажанням, певна кількість днів, щоб підготувати документів, підготувати розрахункові документи, трудову книжку, як то кажуть. І мене мали б звільнити, і формально то звільняють завтра, тобто завтра числом п'ятницю. І до п'ятниці я мав би виконувати свої посадові обов'язки. Уточняючий вопрос. І мене відсторонили вже, так? І тобто я і працюю, і відсторонений водночас. Я відсторонений від свого функціоналу, я не можу робити те, що я робив, але я водночас працюю по завтрашній день включно на телеканалі. И последний уточняющий вопрос. Вот Дарья, шеф-редактора, о которой вы говорите, она работала на телеканале ЗИК еще до того, как купил его соратник Медведчука, или же это новая личность среди сотрудников? Ні, це абсолютно нова особистість на телеканалі ЗІК. Вона прийшла тільки після того, як синхронно з тим, як менеджмент на каналі змінився, і після того, як пан Тарас Козак, людина, яка вважається соратником пана Медведчука, став кінцевим бенефіціаром телеканалу. Спасибо большое. Спасибо. Это был Игорь Крыма, выпускающий редактор телеканала ЗИК, уже экс, с нами на прямой связи. Остап, как вы считаете, в каких случаях цензура на телеканале может быть приемлемой? Слово цензура – це вже слово 20-го століття, я себе мислю людиною 21-го, тому для мене буде більш прийнятним такі поняття, категорії, як, наприклад, редакційна політика, чи самоцензура. Я думаю, що і у вас також вона є, внутрішнє відчуття, в якій країні ти мовиш і що ти робиш, так? Тому воно мене ніяк ніколи не стосувалося, бо треба пояснити тим глядачам, які 12 років зі мною були. Я завжди на телеканалі мав таку своєрідну автономію і не дуже був так вписаний в якісь там загальноканальні якісь проблеми, ситуації і події, тенденції. Тому я завжди стояв так осторонь, сповідуючи суб'єктивну журналістику. Мене якось це завжди мало турбувало, бо мав прямі стосунки, домовленості з екс-власником, з попереднім власником стосовно своєї власної авторської програми, куди ніхто не посмів сунути носа всі ці роки. Ну вот все-таки я бы хотела на примере узнать вашу позицию, что касается редакционной политики. Давайте вернемся в прошлое. 1961 год, кубинский кризис, Карибский кризис, и в заливе Свиней Соединенные Штаты Америки готовят операцию по свержению кубинского лидера Фиделя Кастро. Об этом узнает журналист The New York Times Тед Шульц. Также он узнает, что эта операция может привести к ужасным последствиям в виде смертей американских солдат. Он планирует выпускать в эфир, а в данном случае в газете, публиковать эту статью, где будет рассказывать, что будет операция в заливе Свиней. Об этом узнает президент США Джон Кеннеди. И после долгих дискуссий с редакторами газеты New York Times, с корреспондентами, журналистами, Тед Шульц решается опубликовать, но в значительно измененном виде эту статью. Вот как бы вы поступили в данном случае? Вы бы публиковали статью, которая касается национальной безопасности страны, или же все-таки придерживались журналистских стандартов и ваших принципов? Взагалі-то, чесно кажучи, американська медіа реальність жодного стосунку не має до української, тому паралелі абсолютно не працюють. І що би я робив в той час, коли я не жив, мені тяжко сказати. Я таку, можливо, аналогію такої ситуації можу екстраполювати на Україну. І хочу сказати, що завжди сповідував насамперед громадянську позицію в кадрі. Я вважаю, що час абсолютно дурної концепції так званої об'єктивної журналістики, це дуже треба, знаєте, приховувати своє я, своє ставлення до подій вже канув в лету. І зараз ми абсолютно мовимо на позиціях взагалі краху цієї концепції. Я сповідую саме суб'єктивний, де ти під авторське я
під свою власну репутацію, під своє громадянське начало береш відповідальність за все, що ти робиш в ефірі. Від заставки до кінцевого титру. Тому я би, власне, цьому підпорядковував. І тут для мене все ж таки національне не надто переважає. Я зразу це скажу від себе. Тут треба просто дивитися на українські реалії, де, умовно кажучи, ми маємо абсолютно спотворену медіа, таку, можна сказати, медіа-реальність, де вона є тільки олігархічною. Відповідно, журналіст, як найманий працівник, перепрошую, журналісти не є власниками своєї професії, а вони є просто люди, які приходять на певну зарплату під певні завдання. Допоки так не є, допоки вони самі собі не є працедавці, вони змушені робити поправку на вітер. Тим вітром є, власне, це все погане, проти чого я, скажімо так, від чого я завжди потерпав, і саме тому я дуже важко виборював цю позицію автономії. Це не тому, що я такий самозакоханий нарцис, який думає, що я всі розуми поїв, і я, знаєте, такий мудрий, що до мене ніхто не буде пхатися. Просто це є моє таке концептуальне переконання, що, власне, коли мова йде про авторську журналістику, саме автор є останнім словом, суддею і прокурором у всьому, що він робить. А что касается... Я це робив скільки міг. Если вернемся в наши украинские реалии и посмотрим, предположим, да, вообще государство, по-вашему, должно вводить цензуру на телеканалы, которые открыто лоббируют российские интересы? То есть это является вопросом национальной безопасности, по-вашему? Це складне питання. Я хочу сказати одну річ. Якщо в цій країні немає жодного регулятора, який може прихлопнути реваншистські телеканали, то я не бачу потреби в їх наявності. Ну, а як? Вам же скажуть, свобода слова, демократія, європейські Я дуже часто чув ці такі відмазки, і це така, знаєте, це дуже вигідна фішка саме для реваншистських проросійських телеканалів. В чому їхня суть? Їхня суть в пропорціях. Вони можуть 80% давати чогось токсичного, чогось пропагандистського, а 20%, знаєте, як квоту віддавати під правду. Під щось правильне, під щось громадянське. І в тих пропорціях мішається все. Це Геббельс придумав ще років 60, ви мені нагадували кубинську історію, я вас ще вернув в 30-ті роки, коли Геббельс сказав, що якщо ви перемішаєте напівправду, напівнеправду, ви отримуєте шикарний засіб масової інформації і дуже дієвий. Геббельс був правий. І тому я мушу сказати, що, власне, чому я і пішов з телеканалу, якому я віддав 12 років. А давайте послушаем вашу цитату, то есть квинтэссенцию того, что вы сказали, написали на своей странице в Facebook после вашего ухода. Давайте послушаем. Новий власник гарантував мені цілковиту незалежність і недоторканний острівець. Запрошуй кого хочеш, критикуй кого хочеш, бери теми, які хочеш, ніхто взагалі не буде втручатися. По суті, умови навіть кращі, ніж були. Я дякую йому за цю пропозицію. Проте, не можу, не буду. За ці 2 тижні новий менеджмент убив телеканал ЗІК. Він повністю розвернутий від своєї аудиторії. Телеканал за лічені дні став по суті партійним. Безлімітно зайшли такі токсичні постаті, як Шуфрич, Рабінович, імбецил Кива і весь пул спікерів ОПО «За життя». Як і Піані, Рахманін, Даниленко раніше могли цьому опиратися і сумарно зберігати проукраїнську лінію. Натомість кончені негідники були компактно зосереджені в однієї ватної тьоті. Тепер же ЗІК перетворено з самобутнього каналу в типову каналізацію. Ну, вот смотрите, неужели вот та автономность вашей программы, да, о которой вы говорили выше, она стоила того, чтобы продолжать работать на телеканале ЗИК, на котором ваша коллега Татьяна Даниленко элементы цензуры заметила намного раньше? Ну, її це якось стосувалось. Мене, бачите, на щастя чи на жаль, ні, власне, з того... Но это не касалось лично вашей программы, я розумію, но это касалось телеканала. Так, з того, що я, власне, що ви щойно зацитували, ви, напевно, розумієте, що для мене особливо видимих, і якщо так орієнтуватися на такі шкурно-егоїстичні, чисто творчі принципи, не було жодних підстав іти. Мені зберігалася автономія, мені зберігалася повна критика, навіть безрозбірна, мені зберігалася моя повна незалежність, тобто мені зберігалося все те, що я мав ці 12 років. І тепер виникає питання,
на це погоджуватись, розуміючи, що в такий спосіб ти легітимізовуєш зміну власника і легітимізовуєш імбецила Киву, як я написав, Шуфрича, Рабіновича та інших постатей, які безлімітно дійсно зайшли на канал. Тут питання в контексті. Якби я мислив дуже егоїстично, я би зараз міг собі гнути свою проукраїнську лінію, і телеканал міг би всім людям казати, ну дивіться, він же ж там є, Скажіть, він же ж може говорити там якісь там проукраїнські речі, будь ласка, які претензії. В тому і небезпека отої свободи слова, про яку ви казали. Допоки на телеканали будуть ходити правильні люди, вони будуть в такий спосіб легітимізовувати оце зло, яке є власниками основних телеканалів. І це питання вже, власне, принциповості. Я хочу сказати, що я ніколи нікого не закликав бойкотувати телеканали, там не ходити, кричати. Я просто пропоную кожному з тих, які дуже радо біжать на ворожі телеканали з метою, щоб їх просто по телеку показали, собі задати питання, чи в такий спосіб ви не підіграєте їм, і ви не стаєте декоративною такою атрибутикою буцімто свободи слова. Мені було би простіше, якби я знав, що якийсь конкретний телеканал є абсолютно відверто сєпарський і абсолютно відверто ворожий. Так ні, вони ж роблять хитро. Вони 80% напихають своїх, віддають 20% під щось дуже добротне, і цими 20% виправдовують оці 80% лайна. Не хотів я цього зробити. Ну так я ж про це й кажу. Ну я власне про це й розказую, що мені було декларовано абсолютне невтручання. І кожен журналіст на моєму місці би, напевно, погодився. Я ж кажу, це справа в контексті. Я не хочу мати острівець, навколо якого плавають такі ідіоти, яких я перерахував у цьому пості. Ватна тьотя – це хто? Ну, ви знаєте, що в нас є специфічні, напевно, стосунки з попередньою генпродюсеркою, яку я дуже толерантно завжди обходив у своїй критиці. Влащенко. Ну, бо розумів, що це є якась певна корпоративна етика. А чому ви її вважаєте ватною? Ну, тому що вона є виразником для мене такої журналістської всеядності. І коли я читаю якісь майстер-класи і лекції для журналістів, бо часто запрошують на різні кафедри і літні школи журналістські, в мене, власне, ця особа, як і Гордон, як і інші так звані всеядні журналісти, вони в мене проходять в рубриці елітарна медіапроституція. Гордон ватний? Їм все одно в кого брати. Маю на увазі інтерв'ю. Сьогодні це Тягнебок, візьмуть прекрасне інтерв'ю Тягнебока. Завтра це кончений Добкін, прекрасне інтерв'ю Добкіна. Післязавтра буде Янукович, вони візьмуть від Януковича. А ще післязавтра в матері героя АТО, їм все одно кого ставити в ефір. Я це не розумію, я це не толерую, я це навіть зневажаю. У кого би ви ніколи не взяли інтерв'ю? О, ви знаєте, тут в мене буде список, оце називається стоп-ліст, так? Ну, так, що журналістів. Хто возглавляє цей список? Ой, там, мені здається, там цілі політичні сили. Власне, коли я започатковував свою програму, власне, вона раніше виходила у Львові, це треба сказати, а років 4 вона, власне, почала виходити з Київської студії, то перше, що я сказав, оголосив своїм гостьовим редакторам і менеджменту, що я ніколи не буду запрошувати тих. І ті, це якраз ті, які зараз повністю зайшли на телеканал ЗІК. Что касается феномена самого Виктора Медведчука, как вы думаете, когда он больше всего усилился, кем он подпитывался и почему сегодня Виктор Медведчук скупает самые крупные украинские телеканалы? Ну, дивіться, мені часто дорікають моїми 2 інтерв'ю з ним. І вони були, я так вже не пам'ятаю, 12-му, здається, 11-12 роках, ще до війни, тоді, коли він був абсолютно не публічна постать. І це фактично були його перші появи. Якщо ви згадаєте, він з помаранчевої доби взагалі не виходив на люди. Ці інтерв'ю були зроблені у Львові, і вони мені дорого коштували, бо мене, знаєте, після того, як тільки не обзивали. Просто патріоти, якби були мудріші, вони би послухали, що тоді говорить ця людина, яка є одна з найвпливовіших в Україні, і трохи би шурупали мозгами. Оскільки інколи ні мозгів немає, ні бажання прислухатися, то їхня справа. Тепер війна все поміняла. Тепер Віктор Медведчук є найсильніша граюча така одиниця політична на шахівниці України. Ключ від війни, від Донбасу і від Кремля є тільки в однієї людини в цій країні. І цю людину звати Медведчук.
Тому це зараз буде основна персона, навколо якої буде крутитися такі теми, як мир, такі теми, як припинення війни, такі теми, як порозуміння, такі теми, як обніміться, брати мої, молю вас, благаю, такі теми, як давайте ліпити докупи те, що, на мій погляд, не ліпиться і не тулиться. Тому, на превеликий жаль, я мушу сказати, що український медіапростір фактично програний. Він програний настільки, що, я думаю, до 2 років ми будемо мати повністю монопольне становище цього холдингу в усьому новинному мовленні і політичному мовленні України. І це фактично тоді вже, як я так можу сказати відверто, існування української державності буде вже йти на місяці. Журналист и телеведущая Татьяна Даниленко сообщила, что Виктор Медведчук заинтересован в покупке телеканала «Прямой» Я також про це чув. Так, я про це чув. Это реально? Я думаю, це більш ніж реально, тому що, якщо дивитись на медіаринок, абсолютно цинічно. У цій країні гроші мають лише Медведчук, Бойко, Льовочкін. Тепер Медведчук діє від імені Фірташа. Він є розпорядником його коштів після екстрадиції в США. Трошки фігурою є Коломойський, але він нічого не буде купляти, тому що йому треба закріпити те, що він має. І все. І тут в мене виникає одне питання, яке в цьому пості, який ви, власне, зацитували сьогодні, підняв гостро, і воно дуже так збадьорило, я б сказав, навіть трошки так вкололо публіку. Це питання звучить дуже просто. Шановні друзі, а серед проукраїнської частини суспільства є люди, які готові створювати проукраїнське, українське телебачення. І я тут ставлю великий знак питання. Тому що вони медіапростір собі створюють. Вони працюють грамотно, як би хто що не казав. Вони працюють дуже на стратегію, вони працюють вдумливо. Я тепер ставлю питання, а українські засоби масової інформації можливі? Чи ми все-таки будемо грати навіть не 2-м, а 3-м і 4-м номером? Це дуже для мене драматичне запитання. І, власне, те, що зараз я роблю в ці дні, це, власне, я розмислюю над тим, чи дійсно проукраїнська частина суспільства хоче мати свій телевізор. Чи воно буде як зомбі дивитися оцю всю абсолютно реваншистську риторику і просто плебеїзуватися ще більше, хоча, мені здається, вже дна вже не існує. Це дуже драматично. Что касается информационной войны, в феврале прошлого года в эфире программы «Скрипин 16+» вы заявили следующее. Давайте послушаем. Так, я розкольник. Я не боюся слова «розкол», тому що розколюють стан ворога. Ти що, не сумуєш за Кримом? Абсолютно ні. Коли сталася історія з Криму, я написав текст про те, що я з великим полегшенням сприйняв втрату Криму. Нарешті від українського тіла відпала оця 5-та колона, оцей анклав, який вічно нам підсував, розумієш, всяких недобитків Верховну Раду. І там такі добрі 2 мільйони абсолютної нічим не поколебимої вати. Мені воно не потрібно 100 років, я проти перебування Криму в складі України в принципі, тому що зараз їх вертати, це хіба собі в голову вистрілити. І те саме про ті ЛНР і ДНР, у мене думка, я це говорю публічно, щиро, бо мені з ними не по дорозі. Вам не кажется, вот то, что вы говорите, это то, о чем мечтают услышать российские пропагандисты? Но мене найменше цікавить те, що вони там мріють почути. Я говорю, власне, свою думку. Для вас це, напевно, болюча тема. Я розумію зараз, на якому телеканалі я є. Так? І я розумію, що з Кримом пов'язані цілі людські долі і драми. І я це розумію. Поза тим, якщо дивитися цинічно, то я своєї позиції не поміняв. На превеликий жаль, Крим є втрачений безповоротно, він не повернеться. Крим Україна? Прошу? Крим Україна? Я би хотів, щоб Крим завжди був Кримом, тобто краєм для кримських татар. І, власне, коли я це запитання обговорював із Джемільовим, із... Джемілєвим? Не так, із... Я забув... Чубаровим? Ні, за який був в полоні, його звільнили. Прізвище забув.
Це такий чоловік, якого звільнили за допомогою Ердогана. Ну, ось, Чийгоз, Умєров. Так, власне. Він також був в ефірі. Він, власне, говорив про те, що коли вони зустрічалися з Порошенком, ще попереднім президентом, то він, власне, їм обіцяв, що на разі повернення Криму до складу України, це буде, власне, автономія кримсько-татарська. І я саме в такому руслі це бачу. Якщо це кримсько-татарська земля, так. Якщо це земля ватників, і тьоток, і бабушек, які дуже радо кликали Путіна, ходили на референдум і дуже швидко взяли російський паспорт, то пішли вони під 3 чорти. Ну, смотрите, вы говорите 2 миллиона ватт. Но что я вы не скажете, рахувала, я думаю, вы так сказали, назбирається десь стільки. Вы знаете, сколько сейчас украинских политзаключенных сидят в тюрьмах Российской Федерации, сидят в СИЗО, сколько детей остались без отцов? Це є одиничні прояви. Це є одиничні прояви спротиву, і вони викликають велике захоплення і велике зачудування. Так, власне, це одиничні прояви відносно всього населення. В Криму немає проукраїнського підпілля. А як же кримсько-татарський народ? Я, власне, про це й кажу. Тобто мені Крим цікавий саме як рух кримських татар, тому що там, на превеликий жаль, населення опрацьоване. Місцеве таке населення, яке, скажімо так, в післявоєнний період там сформоване як абсолютно проросійське, воно таким і буде, їхні внуки вже такими є. І тому там, на превеликий жаль, Україна, навіть коли мала цей півострів в своєму складі, вона не могла послабити проросійську позицію. Навпаки, мені здається, вона зробила все для того, аби віддати і спихнути це. Це є великий злочин України перед Кримом, перед кримськими татарами, і за це прощення немає. А вам не кажется, что вот эта пророссийская позиция – это не только феномен Крыма, и не только феномен Донбасса? Сегодня появились социологические рейтинги, согласно которым люди готовы отдать свой голос за слугу народа – это 42,3%, оппозиционная платформа «За жизнь» – 13,4%. И это люди, которые живут не только на территории Крыма и Донбасса. То есть с такой логикой можно вообще капитулировать перед Российской Федерацией, и можно в любом регионе Украины найти человека, который готов сжечь украинский флаг. Абсолютно, і це для мене є просто трагедія. Я думав, що фактор війни і чинник війни, він все ж таки роздуплить цей народ. Виявляється, ні. Виявляється, в нас підходить і зараз на поверхню, на передні плани, такі вітринні плани підходить, умовно кажучи, гражданин України, якому все одно в якій державі жити, лиш би не було війни. Люди, які не мають ані ціннісних, ані світоглядних українських переконань, на превеликий жаль, зараз через феномен Зеленського, малоросійства, виходять на передній план, і це для мене є велике, скажімо так, з цим пов'язані мої великі переживання за майбутнє моєї країни, тому що, на превеликий жаль, мені здається, що збірним образом зараз мого співгромадянина буде пострадянський плебей. С нами сейчас на прямой Пострадянский плебей. Алексей Гарань с нами сейчас на прямой связи. Давайте его поприветствуем. Алло, здравствуйте. Алло. Алло. Не слышит, к сожалению, он нас. Да, мы попытаемся с ним еще связаться, если у нас останется времени. Про российский реванш, да, о котором мы с вами говорили. Він, мені здається, вже відбувається. Почему так произошло? Почему сегодня мы видим вот этих людей, которые сюда возвращаются? Є багато причин, і то можна говорити годинами, у нас такого часу немає. Да, у нас є 3 минути. По-перше, попередня влада, вся каденція Порошенка провалила основний тест. Вона не змогла пояснити своєму народові, навіщо це все. От навіщо кожен день якась людина, яка має дітей, яка має сестер, яка має якесь своє життя, просто гине. Не пояснили, навіщо. Кожен з них має свою відповідь, але держава це не дала. Плюс, все ж таки, мені здається, що генераційно ми програли цей момент, коли формується нова модерна нація. І в нас просто, власне, не з'явилося достатньо кількості тих пасіонаріїв, які є, власне, модерно-українськими. В нас основним, я про це вже казав, основним носієм ідентичності для мене зараз є, це про таки перехідна генерація від совка до чогось такого, що включає в себе руський мір. Моя країна, воюючи з Росією, не хоче виходити з Росії. Досі. Вона далі себе мислить частиною цієї абсолютно злоякісної концепції руського міра. Тому, якщо держава не працювала над тим, аби все ж таки відтісняти це, маргіналізувати це,
то тепер приходить час розплати. І на превеликий жаль, ця розплата вже дуже близько. Профессор Киево-Могилянской академии с нами связался. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, я вас слушаю. Салям алейкум. Алейкум селям. И к вам у нас вопрос, что касается вот новых опубликованных рейтингов. Вот мы только что говорили про российский... Ви знаєте, я дуже про рейтинги звичайно говорити, але насамперед мені хотілося б вибачитися перед кримськими татарами, які зараз, і українськими мешканцями Криму, які зараз дивляться ваш канал, за те, що я почув від вашого гостя. Я думаю, що це вже, як кажуть, на голову не налазить, це якщо висловлюватися не політологічною точкою зору. Це, м'яко кажучи, контроверсійні, якщо не сказати провокативні випади. Пан Дроздов, безумовно, має право на цю точку зору, оскільки, слава Богу, ми живемо в демократичній країні. Я, до речі, не знаю, чи пан Дроздов продовжує працювати на каналі ЗІК, який перехопив Медведчук, пане Остапе. Ви все пропустили, як завжди, пане професоре. Плюс ви також маєте право на свою утопію, не підкріплену нічим, окрім лірики. Я що хочу сказати. Ми розуміємо, наскільки Крим, питання повернення Криму є болючою проблемою, і наскільки це складно зробити. І ми не знаємо, коли це відбудеться. Але мені здається, що загальний контекст того, що говорив пан Дроздов, слава Богу, що ось він сказав, що на кримсько-татарську автономію він погодився. Так, але відрізняти Крим і казати, що ми ніколи його не будемо брати, тому що назад, тому що там зберігається російська вата і так далі, значить, я думаю, що це неправильно. І мені здається, не знаю, мені не можна радити, звичайно, АТР, що такі речі в ефірі, я б це обмежував. Це дуже чутлива тема, тому що ми говоримо для людей, які перебувають в окупованому Криму. А ми розповідаємо їм устами пана Дроздова, які вони є погані. Ви або погано чули, або ви просто не можете розділити, скажімо так, те, що я сказав, і свої бажання, свої ілюзії. Я власне про це, я дивлюся на карту світу, пане професор, я на карту світу дивлюся дуже спокійно. І коли вам весь світ говорить про те, що так, ми тримаємо Крим просто як тему для санкцій, то ви повинні також зрозуміти, що це тільки, власне, і така його геополітична позиція. На превеликий жаль, я би хотів теж Крим бачити, вибачте, не з тим населенням, яке кликало Путіна, щоб вас стріляти, і мене з вами. Это небольшая часть населения, все равно... Має бути обмеження громадянських прав кожного колабораціоніста, як були у всіх державах, що проходили окупацію. Всі окуповані держави мали закон про колаборацію, де кожна людина, яка стала на бік ворога, позбавлялася громадянських прав. Це є найнормальніше, що може бути для кожної країни-жертви. І це є абсолютно легітимно. І це доводить світова історія. Мені дивно, чому ви це не підтримуєте. Извините, я вынуждена вас прервать. Извините, пожалуйста. Да, вот смотрите, у нас, к сожалению, буквально 3 минуты до завершения нашего эфира. Вот то, о чем вы говорите, да, мы понимаем, что за 5 лет оккупации Крыма российские власти туда завезли специально людей. Что делать с этими людьми? Мы не говорим о тех, кто голосовал или не голосовал во время референдума. Так или иначе, 99% крымских татар на этот так называемый референдум не ходили. И это небольшая часть населения, которая все равно туда ходила, даже если говорить об украинцах и русских. Но то, что русские туда завозят из материковой части Российской Федерации людей, это факт, это правда. И вот что делать именно с этими людьми? Вот как вы думаете? Запитання до мене? Дуже просте. Повинен бути механізм повернення чи навернення до громадянства України через дослідження діяльності цих людей. Колабораціонізм не проходить. Країна, яка приймає в своє лоно колабораціоністів, пізніше стає найбільш уразливою для цього реваншу. Як цього не розуміти? Має бути жорстке сито перед кожною людиною, яка взяла в свої руки російське громадянство і служить во ім'я великого Путіна. Смотрите, вы говорили до этого вы говорили про тех людей, которые жили в Крыму массово, которые якобы участвовали в референдуме Ивата. Вот вы готовы извиниться перед крымско-татарским народом, перед политическими заключенными за эти слова? Та я, власне, про це і кажу, що я відділяю ці речі. Кримські татари – це в моєму розумінні герої, які дають останню надію на український Крим.
Натомість ми маємо справу з абсолютно злоякісним населенням, яке плюнуло Україні в обличчя, і я не збираюся цим плювком втиратися. Ми повинні жорстке сито поставити перед всіма, хто хоче гіпотетично коли-небудь, ну я наголошую, це навряд чи буде можливо в найближчий час, повертатися в лоно України. Всіх підряд приймати тільки тому, що вони живуть в Криму, сорі, до побачення, тому що ми приймемо колабораціоністів, проросійських агентів в своє лоно. Це ж треба мати Уточним, розум. вы имеете тех, кто уже заехал в Крым абсолютно, после, но не тех, кто там жил и был гражданами Украины. А тут треба розбиратись, стоп. Тут треба розбиратися, тому що значна частина питомого дадим слово населення професору. Криму, воно було і є проросійським, і їх навертати я би не хотів. Слово дадим профессору. Алексей, пожалуйста, мы вас слушаем. У нас буквально 2 минуты до завершения нашего эфира. Что вы думаете по этому поводу и что вы думаете по поводу пророссийского реванша и 13,15% людей, которые готовы отдать свой голос за оппозиционную платформу «За жизнь»? Я перепрошую, шановна пані ведуча, якщо ви мене запрошуєте брати участь в ефірі і є мало часу, не робіть це монологом пана Дроздова. Так? Тому що я, на жаль, не маю змогу висловити свої погляди. Сейчас у вас есть эта возможность. Я ще раз вам кажу, тому, вибачте, я зараз не буду говорити про якісь загальні речі. Я ще раз хочу вибачитися перед аудиторією в Криму за те, що тут розповідав пан Дроздов. І вам, журналістам, я просто раджу думати, куди, коли і кого запрошувати. А вам я раджу слухати і чути, пане політолог. Слухайте. Спасибо большое. Каналі Медведчука ЗІК. Спасибо большое. Спасибо большое. Извините, да. Профессор Киево-Могилянской академии Алексей Гарань с нами был на прямой связи. Спасибо вам большое. А гостем студии был журналист, публицист Остап Дроздов. Спасибо. Вам дякую за бурхливу бесіду. Да, мы вынуждены завершить эфир программы «Акшам». Оставайтесь с Первым крымско-татарским. Корж Кенджи.